В Туреччині зробили незвичну операцію 4-річній Софійці з України. Дівчинці пересадили нирку її батька, яка була майже вдвічі більша за розміром. Для нас це дивина. Ось у Туреччині такі операції радше норма. Тут зрозуміли, що краще і дешевше робити хворим пересадки, ніж довічно їх лікувати. Своїм громадянам пересадки навіть у приватних клініках Туреччина оплачує, заробляють на медичному туризмі. Приваблюють іноземців невисокими цінами і якістю послуг. Наші журналісти відвідали маленьку Софійку в Туреччині, спробували розібратися, чому Україна не може робити такі операції. Маленька Софійка звикає до майже повноцінного життя. У її палаті – мультик про Петрика П'яточкіна і повітряні кульки, що залишилися від дня народження, який вона провела у турецькій реанімації. Хвороба доньки, вона не лікується. Єдиним там методом лікування є просто пересадка нирки. А в нас, ну, в країні насправді таких і діток, і дорослих людей дуже багато, і це фактично тисячі людей, а операції проводяться сотні. У дівчинки проблеми від народження. Працювала лише одна нирка, і та на 15%. Дитина не добирала вагу, повільно росла, окрім лікарень, майже нічого не бачила. Після кишкової хвороби Софійці стало ще гірше. Операцію треба було робити терміново. В Україні пропонували чекати. Білоруському досвіду не надто вірили. Плюс ціна – 60 тисяч доларів. В Ізраїлі довгі черги і космічні ціни – понад 120 тисяч. Ризикнули і поїхали в Туреччину, де такі операції роблять 3 століття, а ціни у 5 разів нижче за ізраїльські. У Туреччині зрозуміли, пересаджувати органи хворим, як би дорого це не було, насправді дешевше, аніж пожиттєво і виснажливо їх лікувати. Вже 10 років тут розвивають медичний туризм, пропонують помірні ціни, якість та східну гостинність. Трансплантації тут роблять мало не щодня. Ось так паралельно у двох операційних. Одні готують донора, в інші – хворого. Таку операцію роблять по всьому світі, зокрема і у нас. Усе, що тут потрібно – досвідчений хірург. Якщо дитина важить 9-10 кілограмів, нирка дорослого підійде. Але ми намагаємось брати жіночу, бо вона менша. Проте нирки ані від бабусі, ані від мами не підійшли, тому донором став тато. Його нирка удвічі більша від Софійчиної. Дівчинка ж для свого віку замаленька, вона ледь набрала 10 кілограмів. Якось ви почували з цієї нирки? Ну чому ж, вона зі мною залишилась, просто в моїй сім'ї. Вважається, що більша приживаємість і найкращі результати все ж таки від родичів іде. Шрамик, да, і 3 дірочки, так. Ага. Все. У Туреччині, наскільки це можливо, відмовляється від дорогого діалізу для своїх громадян. Іноземців у лікарні також багато, 1/5 з Азії та країн СНД, бо візи не проблема, як і мова. Революція іноземців не злякала, хоч день спроби перевороту угуркала і тут, та нині все спокійно, а до кінця вихідних безплатний навіть громадський транспорт, як подяка від президента. Ми теж думали, що будуть відказуватися, але, к щастю, поки не було ні одного відказу із цих запланованих пацієнтів. Ті, які не срочні операції або на контроль пацієнти повинні приїжджати, вони трохи повременили свої поїздки. На ежедневній житті, к щастю, ми безпокійств, якихось тривог не чувствуємо. Українців у цьому центрі пролікували уже 3, адже у нас трансплантація – це проблема. Хоча у профільному комітеті підрахували, діаліз державі обходиться у десятки мільйонів гривень. Для пацієнтів він безкоштовний, та гроші часто затримують або ж вони зникають. А на відправку пацієнтів за кордон цьогоріч бюджет витратив майже 200 мільйонів гривень. Додатково виділять стільки ж, однак цього вистачить на 40 пацієнтів. А різноманітних трансплантацій потребують у середньому 5 тисяч українців. Тому нині розробляють спеціальний закон, в якому врахували і турецький, і білоруський досвід. В Україні є фахівці. Є лікарі, які вміють, можуть і роблять трансплантацію, але не в тій кількості і не на тому рівні, тому що вони не забезпечені. Перша – наявність відповідних норм в діючому законодавстві. Софійчина родина в Туреччині з травня, хоча донечку вже виписують, і за домом скучені та розуміють повертатися зарано. Хочуть навчитися жити з новою ниркою. Та й уваги за кордоном до їхньої дитини більше, ніж в Україні. Зі Стамбула Ольга Чайкова, Олена Астахова і Володимир Коваленко. Факти ICTV.